Доброго ранку. Вітаю одразу вас з 1 серпня. Це ще не вересень, ще один місяць літа попереду, тож з гарним настроєм будемо прокидатися саме сьогодні. Сьогодні середа, нагадую, сьогодні екватор робочого тижня, тож з гарним настроєм, з гарними новинами будемо прокидатися найближчу годину. Поговоримо про те, як Том Круз презентував в одному з ефірів свою нову частину місії. Ну і взагалі-то будемо розповідати, як, наприклад, мер одного міста вирішив заборонити комах. Як це було, дізнаєтесь з нами. Також пригадаємо культовий серіал «The Simpsons». Саме цьому буде присвячений наш сюжет. Тож найближчу годину не плануйте нічого, крім того, що будете збиратися на роботу та прокидатися з програмою «Ранок». Ну а почнемо ми, як завжди, з маленьких експертів, тому що сьогодні ми вирішили дізнатися, за що можна людей карати, ну, навіть малюків і дітей можна за щось карати, як вважають наші кореспонденти. Чи можна це робити і з якої причини? Давайте дізнаємося з нашого ранкового сюжету. Папа сказав, що ти сів, та ти не зробив. І папа тебе наказав. Із-за свого поведіння. Из-за того, что ты поломал полку. Если ты забьешь стекло, то тебя накажут. Все, мамочка, дерут, какая-то допрос. Ты сами себе все справляет. И еще нельзя сбивать любимую папину чашку. Что он их балуется. А то нельзя тянуть, когда захочет, а то накажут. Все, кто дерется и плюется, и кусается, кого надо наказывать. Потому что я балуюсь. Когда девочек обязательно наказывают. Когда хвалю плохие слова. Тож поводимось чемно, не кажемо погані слова, нічого не розбиваємо, не ламаємо, щоб бути сьогодні з гарним настроєм. Далі буду розповідати про Тома Круза. Якщо ви ще не побачили нову частину місії не з Діснейною, знаєте, що, в принципі, можна це зробити. Ну і, звісно ж, зірка Том Круз з'являється у різноманітних ефірах для того, щоб рекламувати свій фільм та казати, що насправді, як за його рахунком, треба робити самому всі свої трюки. І ось так він завітав до зіркового ведучого Джеймса Кордена. І саме вони вдвох вирішили стрибнути з парашута, тому що один з крутіших трюків саме у цій стрічці – це стрибок з парашута саме Тома Круза. На цей раз кінозірка прийшла з нагоди ж дійсно ж виходу нової частини франшизи «Місія нездійснена. Наслідки». Ну і насправді, щоб знаменитість та ведучі почувалися комфортно, вони вдвох вирішили стрибнути справжнього літака. Корден робив кілька спроб зробити стрибок з парашутом, але вперше насправді зробив це перед камерою. Бачите, що цей ведучий сидить поруч з Томом Крузом. Перед стрибком парочка пройшла, до речі, спеціальну підготовку. Ну і з огляду на те, що Джеймс збирався стрибнути вперше, він робив це в тандемі з Томом Крузом. Непоганий, я вам скажу, тандем. А ось досвідчений Том Круз виконав стрибок потім ще й самостійно. І це ж не дивно, тому що, як я казав, актор вважає, що краще в своїх фільмах користуватися послугами каскадерів тільки в крайніх випадках і виконує багато трюків сам власноруч. Тож, бачимо, як зараз буде здійснюватись ось цей зірковий стрибок, як то кажуть, для початківців в тандемі. Ну і ось емоції, справжні емоції як ведучого. Ну і я вважаю, що насправді кінозірці теж прийшлося не солодко, тому що плигати в тандемі з новачком – це для цього теж потрібно мати вміння. Ну і ось такий політ вийшов, насправді зірковий, ну, хотів сказати, тандем, насправді вони втрьох, тому що, як ви бачите, з телеведучим ще пригнув справжній інструктор. І ось так вони вдвох пірнали і відчували себе як справжні
зірки нової стрічки під назвою «Місія нездійснена. Наслідки». Від себе можу сказати, що багато вже моїх знайомих подивилося саме цей фільм і кажуть, що якщо казати про сценарій, то там є запитання. Якщо казати про зйомки, про спецефекти, про те, що насправді це фільм екшен, то тут можна 100% казати, що дуже крутий та потужний фільм. Тож, якщо ви любите справжні бойовики, екшени, дивитися на зірок, ну, на кшталт Тома Круза, та бачите багато кіношних спецефектів, тож не замислюйтесь, ідіть та дивіться цю стрічку. Далі ми перейдемо знову до кіно-ньюс. Це рубрика, яка, як завжди, радить, що можна подивитися у родинному кінозалі. Маруся, розкажу вам про мультфільми, які діти і їх батьки зможуть подивитися разом. Маруся, а ким ти станеш, коли виростеш? Цей мультик про те, як важливо вірити в свою мрію. Одна маленька сирітка приїжджає у велике місто, щоб стати балериною. Але у неї нічого не виходить. Що ж їй робити? Можна розплакатися і опустити руки. Але вона сильна і знає, що потрібно боротися. Діти, беріть з неї приклад. Ця Фелісі! Скільки себе пам'ятаю, завжди хотіла танцювати. Якщо ти сьогодні вночі зі мною втечеш, то станеш знаменитою танцівницею, а я найвидатнішим винахідником у світі! У тебе є план? Він просто геніальний! Я... Бувайте! Що? Ми падаємо! Доброго ранку, сонце! Коли востаннє чистив зуби? Я балерина. Так, так. Я навчаюся при опері. Ви тут завдяки таланту і впертості. Окрім тебе. Починаємо завтра, у вас будуть проби. Щодня вибуватиме одна з вас. У тебе лише одна конкурентка, Каміль. У неї бездоганна техніка. Вгору, вниз. І вона не знає слова «програш». Починаємо тренуватися завтра о 5 ранку. 5 ранку? Я зірка, а ви обертаєтесь навколо мене. Обережно. Ти маєш опанувати, як правильно обертатись. Як мені отримати цю партію? Ти отримаєш цю партію, якщо знайдеш собі те, чого нема в неї. Пристрасть. Той красунчик каже, що я досягну всього, чого побажаю. Я теж так кажу. Танок від самого початку. На цьому все. Дорослі, не забувайте про своїх дітей. Дивіться мультики разом. Бувайте! Ну що ж, вітаю всіх, хто прокидається разом із нашою програмою. Дізналися, які фільми рекомендується передивитися уже сьогодні. І лишається тільки одне питання, що буде далі сьогодні цієї середи всередині робочого тижня. Ну що ж, тепер з гарним настроєм будемо з вами продовжувати. До речі, хочу зробити комплімент. Не стримуй себе. Вже тепер не хочеться. Тому що на замовлення не можна це робити. Насправді хочеться, щоб дійсно наші дівчата були завжди красунями. І саме тому колись з'явилась наша рубрика
б'юті без обмежень. Ну і хотів зробити компліменти усім запорізьким дівчатам. Ну насправді, що якщо виїжджаєш до інших міст, або якщо до нас приїжджають хтось з інших міст, кажуть, що найкращі дівчата, як завжди, тільки в Запоріжжі. Тож хочу зробити комплімент як своїй колезі, так і всім тим, хто дивиться програму «Ранок». Ну і взагалі хочеться, щоб вам сьогодні дійсно дівчата, чоловіки робили тільки лише компліменти та й казали про те, що ви виглядаєте як справді сонечко саме цього літа. Як саме виглядати бездоганно, навіть якщо на вулиці спека, знає тільки наша наступна рубрика «Б'юті без обмежень». Тож лишайтеся з нашою програмою і надалі до 9-ї, що буде цікаво. Кожна жінка хоче виглядати на усі 100, але не завжди виходить бути такою швидко. Тоді на допомогу приходять лайфхаки, які значно спрощують наше життя. Сьогодні я випробую один на собі і розповім вам про усі його переваги. Засіб для зняття макіяжу. Відомо, що макіяж треба дуже ретельно змивати для того, щоб шкіра була доглянутою. Але не завжди є спеціальний засіб для зняття макіяжу під рукою. Та й у цієї проблеми є вирішення. Міцелярну воду дуже легко замінять два засоби, які є у всіх вдома. Це рослинна олія та вода. Далі в одній ємності змішуємо олію та воду у співвідношенні один до одного. Далі ретельно перемішуємо олію з водою. Далі наносимо засіб на ватний диск. Як бачите, цей засіб працює і досить непогано. Слідкуйте за нашими порадами і ви завжди будете неперевершені. Ну що ж, нафарбувалися спільними зусиллями. Я сподіваюся, що відтепер ви точно готові відправлятися на роботу із прекрасним зовнішнім виглядом і не менш прекрасним настроєм. Ну, а ми сьогодні обіцяли розказати вам безліч цікавих фактів і не будемо зволікати. Сьогодні, до речі, спав погано, тому що до мене в кімнату налетіло трошки комарів. Ні, комарів сьогодні не давали мені нормально поспати. Насправді, є такі проблеми, іноді влітку виникають, і вони стосуються не тільки того моменту, коли ви виїжджаєте за своє місто та буваєте десь на природі. І до міста, на жаль, завітають ці набридливі комахи і не дають спокою жителям. Ось саме з таким питанням вирішив поборотися, але, ну, як то кажуть, на свій погляд, поборотися мер французького міста. Звуть його мер міста Бріоль, так розумію, міста Бріоль. І саме там він вирішив досить куметно сказати, що насправді він нічого з цим зробити не може, але як справжній чиновник він вирішив зробити наказ, яким він заборонив знаходитися комахам у місті. Ну, насправді у нього і особливого вибору не було, тому що місцеві жителі просто засипали його скаргами з приводу того, що саме в Бріолі дуже багато комарів і нічого з ними не можна вдіяти. Сам мер із властивим йому почуттям гумору вирішив саме таким комічним способом донести до городян думку, що в дійсності міська влада нічого не може з цим вдіяти. Саме так він пояснив на своїй сторінці в соціальних мережах. Але більшості це здалося смішним і все одно, власне, всі городяни вирішили прискіпуватися до мера саме з цього приводу. Цікавий інший факт. Саме після наказу про те, що комахам не можна тепер залітати до міста Брюль, їх стало значно менше. Поки що це нічим не пояснюється. Ну, насправді ж він ще не тільки видав наказ, а ще й поставив декілька пасток для комарів біля ратуші, початкових шкіл та дитячого садку. Тож, в принципі, він ще не тільки на папірі зробив наказ, а ще й дійсно поставили вони в місті кілька пасток для комарів. Може, вони саме після цього вирішили, ну, якщо жителі підкоряються наказам, чому ж ми комахи, ми ж такі ж самі. Теж, якщо сказали, що заборонено, значить заборонено. Про інші химерні заборони поговоримо іншим разом. Просто зараз наша наступна рубрика, після чого, до речі, розкажемо вам про те, які солодощі є найнебезпечнішими, на думку експертів. І, зокрема, розкажемо, що саме в жодному разі не слід вживати саме влітку. Морква з сиром фета.
Дуже легка страва в приготуванні, та нам знадобляться такі інгредієнти. Морква, сир фета, петрушка, оливкова олія. Почнемо приготування. Моркву чистимо та нарізаємо кільцями. Подрібнюємо петрушку. Нарізаємо сир фета. На розігріту сковорідку наливаємо оливкову олію та обсмажуємо моркву. Висипаємо на паперову серветку та знежирюємо. Викладаємо моркву на тарілку. Шматочки сиру фета розкладаємо зверху. Петрушкою прикрашаємо нашу страву. Спеції за бажанням. Страва готова, смачного! Просто спекотно стало у нашій студії одразу після такого гарячого рецепту. Сподіваюся, що зможемо з цим впоратися після музичної паузи і таки розкажемо вам про найбільш небезпечні солодощі цього літа. Ну, а поки що давайте вважати, що зайві калорії можна позбутися саме завдяки вашій ранковій зарядці під музику. Отже, як обіцяли, розкажемо вам про найнебезпечніші та найшкідливіші солодощі, яких необхідно уникати саме в літній період. Ви запитаєте, що саме?
це за солодощі. Я думаю, що більшість експертів зі мною погодяться. Це взагалі стосується будь-чого солодкого, краще його уникати і краще пити каву без цукру. Там, до речі, моя помада. Ти ну, та ні, я бачу, що взагалі, коли на столі з'являється насправжня кава, то хочеться щось солоденького вже зранку поїсти. І ось тут будьте обережними, насправді, тому що не всі є солодощі корисними. Взагалі-то дієтологи кажуть, що треба позбуватися солодощів, особливо, якщо продукти, з яких вони виготовлені, не є корисними. Тож, що кажуть насправді і як треба ставатися саме в цій ситуації? Тож, дослідники заявили, що найбільша кількість шкідливих речовин міститься саме в солодощах для дітей. Чому так? Тому що там взагалі кажуть, що багато барвників і якщо це драже, кольорова карамель, цукерки, желейка, будьте обережними. Тому що насправді штучні барвники є досить поганим супутником вашого життя. Деякі складові цих страв можуть також привести навіть до харчового отруєння. Наприклад, печиво і вафлі робляться на основі маргарину і містять шкідливі трансжири, які можуть привести до різних онкологічних захворювань. Також експерти радять не відмовлятися від солодощів повністю, а готувати їх для дітей своїми руками або ж взагалі купувати у перевірених виробників. Ну і також, як радять фахівці, рекомендують віддавати перевагу зефіру, чорному шоколаду, мармеладу і іншим здоровим та корисним солодощам. Ну що ж, з'ясували, чого саме варто уникати в такому випадку. Від себе порекомендуємо вам взагалі уникати солодкого. В літній період достатньо свіжих ягід та фруктів, тож віддавайте перевагу краще їм. Що буде далі в нашій програмі, дізнайтеся за кілька секунд. Ну, а власне, ми, до речі, вчора вже згадували один із культових мультсеріалів «Футурама». Нині маємо поговорити про іще один, який має неймовірну кількість прихильників по всьому світі вже понад 20 років. Мова йде про «Сімпсонів». Чим саме вони цікаві і чим саме вони завоювали стільки любові глядачів, дізнайтеся просто зараз. «Сімпсони» – самый длинный мультсериал в истории американского телевидения, длящийся 27 сезонов и продленный до 28-го. Первая мини-серия «Good Night» была показана в шоу Трейси Ульман 19 апреля 1987 года. Демонстрация полноценных серий мультсериала началась 17 декабря 1989 года на канале Fox. Мультсериал в настоящее время известен телезрителям более чем в 100 странах мира. Это насыщенное сатирой шоу высмеивает многие клише и стереотипы, в частности, стиль жизни обычного человека, особенности мировых культур в целом, знаменитости и даже само телевидение и телеканал Fox. Не стесняется затрагивать такие скользкие вопросы, как политика и религия. Журнал Time в 1998 году назвал «Симпсонов» лучшим телевизионным сериалом 20 века. 27 июля 2007 года в США прошла премьера полнометражного мультфильма с героями сериала «Симпсоны в кино». Идея создания сериала осенила Мэтта Грейнинга, когда он зашел в офис Джеймса Брукса, чтобы предложить серию короткометражных анимационных работ. Ему было нужно что-то новое, и тогда он наспех набросал план сериала о жизни американской семьи. Грейнинг назвал персонажей в честь членов собственной семьи и сделал их желтыми, чтобы выделить среди остальных. Персонажи «Симпсонов» — люди с желтой кожей, выпученными глазами и четырьмя пальцами на руках. Только у Бога 5 пальцев. Герои мультсериала неоднократно попадали на обложки различных журналов. В выпуске журнала «Rolling Stone» за ноябрь 2002 года Барт изображен в виде младенца. В ноябрьском выпуске Playboy за 2009 год, приуроченном к 20-летию Симпсонов, на обложке изображена Мардж Симпсон, сидящая на стуле в виде фирменного кролика Playboy, который прикрывает ее обнаженное тело. В преддверии 17-го сезона на британском телеканале Sky был показан промо-ролик, представляющий собой традиционную заставку Симпсонов с реальными людьми вместо привычных мультипликационных героев. Одной из характерных особенностей сериала является его актуальность, достигаемая методом пародийного отображения реальных предметов и явлений американской жизни, а также культурных, политических, этнографических и религиозных особенностей других стран. Действия сериала продолжаются уже более 25 лет. Симпсоны регулярно справляют Хэллоуин, Рождество и свои дни рождения. В ногу со временем изменяются бытовые реалии, упоминаются актуальные события и современники из реального мира. Тем не менее, возраст героев остается практически неизменным. Взрослые не стареют, дети не растут,
зато успевает родиться новое. Сериал «Симпсоны» дважды включен в Книгу рекордов Гиннесса как самый длинный ситком в истории и как телевизионный сериал с наибольшим количеством приглашенных звезд. В 2013 году короткометражка «Симпсоны. Мучительная продленка» номинирована на «Оскар» как лучший короткометражный анимационный фильм. Що наговорили про шкідливі солодощі. І от наступна новина із Шотландії, просто два в одному. Ні для кого не секрет, що одним із найбільш шкідливих соусів є майонез. Якщо хочете схуднути, перше, від чого треба відмовитися, це саме від цього традиційного французького соусу. Але у Шотландії гадають інакше. І саме там до літнього сезону вигадали нове, як на нашу думку, огидне морозиво, морозиво із майонезу. Ну, не знаю, треба ж насправді скоштувати, а потім казати. Але, ну, як то кажуть у Шотландії, у магазині Ice Falkirk, це є дуже смачним. Так це чи ні, розберемося з вами після реклами. Тож, з вами переносимося до Шотландії. Саме там будемо з вами пробувати, ну, за допомогою ось такого спілкування, коштувати морозиво з майонезу. Тож, магазин Falkirk вирішив у місті Falkirk зробити щось приємне своїм відвідувачам. В продаж поступив майонез Hellmann's і взагалі-то морозиво, яке робляться саме з такими ласощами для всіх тих, хто буде, хто завітає саме до цього магазину. За словами власника магазину, у нового продукту яєчно-молочний післясмак. Ось тут треба, мабуть, подумати. Ця новина викликала бурхливу реакцію гастрокритиків та простих людей. Надто вже несумісними вони вважають ці два продукти. Якщо ти їси майонезне морозиво, ти для мене мертвий. Один із перших коментарів до цього відео. Я практично переконаний, що морозиво з майонезу згадано у Біблії, як один із знаків апокаліпсису, що наближається. І ще один коментар. Я думаю, що гірше було б тільки морозиво зі смаком свіжої конини. Але є вже і прихильники, насправді, якщо бути чесними. Як справедливо зауважує журналістка американського видання Esquire, ніжна кремова структура морозива з майонезу ідеально підходить для того, щоб вмочати в нього, наприклад, картоплю фрі. Ну і взагалі це буде смачніше, ніж з кетчупом, за її думкою. Ну і взагалі, чи можна назвати здоровим харчування? Звичайно ж, що саме з майонезу, то ні. Ну що ж, дамо вам пару хвилин перетравити цю новину і дізнаємося, якою ж буде погода на день сьогоднішній і чим саме варто тамувати свою спрагу та голод. Наступна новина шокувала всю нашу редакцію іще учора. У Бірмінгемі 26-річний чоловік зраджував своїй дружині, уявіть собі, із коханкою. Але справа не в тому, що вона дуже красива, що або щось таке. Справа? Ні, їй 72. Тому що для кохання, як то кажуть, да, немає, любі всі возрасти покорні, немає обмежень. Так? Я тобі так скажу. Я ще раз повторю, 26 років чоловікові. Його жінці, до речі, 24. Його дружині 24, а коханці цього чоловіка 72. Отже, точно, чоловік полюбляє жінок із досвідом. Яким саме, правда, був цей досвід, видання не повідомляє, але саме ця історія стала настільки скандальною, тому що дружина застала свого чоловіка у готельному номері із його, ну, доволі літньою коханкою, і про це стало відомо місцевим жовтим виданням. Відтепер не лише англійські газети, але і інформаційні ресурси в інтернеті по всьому світі розповідають цю історію. Ну, а сама дружина почувається страшенно приниженою. Ну і, як то кажуть, вони були одружені десь приблизно рік. Ну і правду кажуть, перший рік – це криза. Так, і дружина помітила, що сталися якісь зміни у поведінці свого чоловіка. Ну і після цього вирішила прийти до допомоги детективів. Саме вона їх і вийняла, щоб дізнатися, чи насправді її підозра є підґрунтованою. Ну і після чого вона, я так розумію, отримала інформацію, мабуть, ще якісь відео та інші докази, і побачила, що насправді її чоловік їздить до готелю, де саме там зустрічається зі своєю коханкою, якій 72 роки. З іншого боку, ну, можливо, вона там закриває смачний
джем, в'яже йому шкарпетки із якоїсь мироносової вовни, або що. Наприклад, може вона... Казочки йому розповідає на ніч. Може вона є учасником фестивалю консервації. Можливо. Справа в тому, що цій жінці, у цієї жінки є двоє власних дітей, 4 онуки і загалом вона старша за свого обранника на 46 років. Щоправда, пара каже, що для кохання справжнього немає жодних меж, у тому числі і вікових. Ну що ж, поки ви будете перетравлювати цю новину і якось з нею справлятися, чесно кажучи, я не знаю, як забути тепер про цю інформацію, про те, щоб ніколи до цього знову не повертатися, ми покажемо вам ще одну рубрику, як завжди о цій годині на нашому каналі має з'явитися гороскоп для усіх прихильників астрології, але мені підказують, що із гороскопом треба нам трохи зачекати. Ну, а враховуючи те, що ще один місяць літа нам лишається, необхідно провести свою фігуру до адекватного стану, тож робимо зарядку, в жодному разі не пропускайте жодної вправи і давайте робити її разом. П'ять кращих вправ для преса. Прості скручування. Спина щільно притиснута до підлоги. Не притискайте підборіддя до грудей. Підіймайтеся не надто високо. Виконуйте 15-20 разів по 3 підходи. Ускладнені згортання. Підніміть ноги і тримайте під прямим кутом. Повторіть скручування 15-20 разів по 3 підходи. Не притискайте підборіддя. Робіть видих на підйомі. Бокові згортання. Піднімайте ноги і таз 10-15 разів по 3 підходи. Бокові згортання. Ліву ступню на праве коліно. Праву руку за голову. Згортайтесь 15 разів по 3 підходи на кожну сторону. Човник. Руки і ноги витягнуті. Ноги трохи розставлені в сторони. Руки і ноги піднімаємо на 30 см від підлоги. Повторюємо 12-15 разів по 2-3 підходи. Після виконання комплексу гарненько потягніться. Стрімка зарядка з самого ранку. Але головне, що вона є зранку. Ще не встигли навіть оцю асану стати, а вона вже все закінчилось. Ну що ж, гадаєш, на першому році подружнього життя попередньої пари. Ви гадаєш, що знайдете вільний час і може трошки більше для того, щоб зробити не тільки ранкову зарядку, а ще й зробити, наприклад, ввечері пробіжку. Ну а далі ми з вами зробимо невеличку перерву, тому що насправді вже, як і говорили, для всіх тих, хто хоче дізнатися, як планувати свій день, надалі в нашому ефірі буде гороскоп. Як звичайно ж, під музику. Ну а попереду будемо з вами, як завжди, ділитися корисною інформацією. Тож не зволікайте, робимо зарядку, читаємо гороскоп і насолоджуємося життям. Просипались где-то, начинали снова жить. А из колонок лета я хочу его допить до дна. Мы улетаем беззаботно. Наша судьба, минута.
Поки дехто кайфує десь на пляжі, на морі, ми разом з вами намагаємося впоратися із болем у серці з приводу того, що необхідно збиратися на роботу. Тож, давайте поговоримо про те, як взагалі можна втамувати свій душевний біль, як саме можна сублімувати ті чи інші свої емоції. Наприклад, Арнольд Шварценеггер знайшов цілком раціональний спосіб, враховуючи свої статки і свої можливості, і усе своє роздратування вирішив, так би мовити, викинути у доволі екстравагантному вчинку. Ну, саме колишній губернатор Каліфорнії та актор Арнольд Шварценеггер в ефірі американського телеканалу CNBC вирішив та й зробив, переїхав на особистому танку лімузин. Ну і що ж можу сказати? Шварценеггер їздив на службовому на службі в австрійській національній армії ще в 1965 році, саме на ось такому танку моделі «Петтон». Він заплатив 20 тисяч доларів, щоб саме перевезти його в США у 1991 році. І ось такий свій персональний транспортний засіб він мав у себе в гаражі. Ну, також Шварценеггер зізнався, що стимулює школярів добре вчитися в школі за допомогою саме танка. Зачекай, я хочу ще раз озвучити цю фразу. Арнольд Шварценеггер стимулює школярів добре вчитися у школі за допомогою танку. От я вчилася у школі, нас різними способами стимулювали, але танку там точно не було. Ну, ви запитаєте, що сталося з лімузином. Так, я бачу. Ви запитаєте, як же можна школярів стимулювати вчитися за допомогою танку, чи дозволяє взагалі це законодавство. Але якщо повернутися до самого Залізного Арні, він цитує, цитуємо його: «Іноді я приводжу школярів сюди в рамках шкільної програми та позашкільної активності, і вони можуть покерувати танком разом зі мною у якості нагороди за оцінки та гарне відвідування школи». Ну і ось такі слова прозвучали, коли було інтерв'ю з ведучим на ім'я Джео Лено, і після цього він запропонував саме на цьому танку ще й трошки розважитись. Ну і бачите, що потім залишилось від лімузина. Ну і тут хочу сказати, що насправді, може, ведучий теж гарно себе поводив та навчався. Йому теж вирішили зробити приємно, зробити ось таке ексклюзивне відео, як Арнольд Залізний Арні вирішив розчавити лімузин на своєму танку. Переконана, це відео цілком може потрапити до нашої наступної рубрики «Дивитися всім». Ну, а які саме кумедні та курйозні епізоди стали головними в сьогоднішньому випуску, дізнаєтеся просто зараз. Пекельне похмілля буває не лише у людей. Між іншим, і коти без води, і не туди, і не сюди. Яка морквинка? Я не бачив ніякої морквинки. Собаки не їдять моркву. Добре, добре, визнаю. Самі бачите. Усе корисне, що в рот полізло. Той самий момент, коли під шумок хочеш зникнути з чужою валізою. Але це своєчасно помічають товариші з тренування. Просвітлений мудрець Го вирішив виступити у ролі наживки і відразу отримав ляща за свою самовпевненість. Ось наша людина відразу б зрозуміла, що склянка стоїть ліворуч. І знову до нас завітав старий знайомий. Людина-невидимка. Цього разу він об'їжджає коника-робота перед Родео. Як працює? Шкода, наші глядачі так і не побачать цього спритника. Навіть найпростіший квадрокоптер викликав сенсацію серед африканських дітлахів. Невдовзі на гастролі в це селище приїде Девід Блейн. Тут йому точно повірять. І рибку смажену з'їсти, і на крижинку сісти. Безстрашні сибірські рибалки не люблять витрачати даремно час. Останні новини з Центру підготовки космонавтів. Перед вами засекречена зйомка занять на центрифузі Білкіна-Стрілкіна. На жаль, навчання поки що проходить не дуже успішно. Перед вами найбільший любитель, лежачи на спині, заморити черв'ячка. Головне – тримати рівновагу та весь час посміхатися. І знову він. Людина-невидимка. Тягне собаку із зоомагазину, не заплативши за неї.
Йоу-йоу, діджей! А ось і порада любителям фастфуду. Як заробити на гамбургер, не відходячи від вільної каси. Талант не проп'єш і не проїси. А цьому водію непогано було б придбати наліпку «Обережно, за кермом спадковий голубівник». Люблю я студенну зимову пору. Виходиш погуляти взимку, а тато починає грати у баскетбол і вперше в житті потрапляє в ціль. Ось купив колу, а на здачу взяв мотоцикл у братика. Ви подивіться, яка машина! Просто вогонь! Робіть ставки, панове. Собачі перегони у спальних районах набирають популярність зі швидкістю світла. Головне – не потрапити на очі цим бігунам. Вмить порвуть на британський прапор. Вечір п'ятниці. Шеф ще на роботі. Зламався ноутбук. А в IT-відділі вже нікого. Тут хто завгодно озвіріє. Таку мавпу хочу. Побачив тільки що схожість з колегами, коли ця мавпа сиділа перед монітором. Далі, ми, до речі, хочу тобі порадити. Ти казала, що хтось насолоджується відпусткою, а ти зараз працюєш. Я знаю, що тобі може це, завжди, у цьому допомогти. Насправді, віртуальна реальність. Іноді можна себе відчути на відпустці, навіть сидячи на власному робочому місці. Ну, насправді, сама віртуальна реальність вже є часткою нашого життя. Ну, і далі вам розповімо про один заклад під назвою «Кабак», який вирішив саме за допомогою віртуальної реальності демонструвати блюдо, яке ви будете замовляти. Тож ви робите замовлення, і саме за допомогою віртуальної реальності ви можете побачити, що саме з цього вийде. Ну, насправді, заклади із назвою «Кабак» досить відомі усім нашим глядачам. Тут мова йде про американський стартап, який розробив програмне забезпечення, яке показує клієнтам вибрані страви за допомогою можливостей доповненої реальності. Для створення високоякісних зображень новий додаток використовує Snapchat. Сьогодні можливості, як уже зауважив Юра, просто вражають. Зараз на екрані ви бачите, як це виглядає на практиці. Уже цей стартап нещодавно був застосований в деяких ресторанах, поки що в тестовому режимі, але, як бачите, великі перспективи він має. Відмінність «Кабак» від традиційного меню в тому, що користувачі можуть розглядати кожну страву, повертаючи її на 360 градусів. Тривимірне зображення створюється за допомогою фотограметрії. Це процес, під час якого робляться знімки об'єкта з різних ракурсів, які потім склеюються в одне таке 3D-відео. Тепер не треба задавати зайві питання офіціанту, наприклад, а що входить до складу цього блюда, як воно виглядає, як саме ваш шеф-кухар його готує. Просто підносите до меню, наводите саме на якусь страву, і вже виникає 3D-модель. Навіть ви можете побачити, як це буде на вашому столі виглядати. До речі, якщо так можна далі продовжити цю тему, мені ще здається, що саме так можна поїдати їжу, але не їсти. Ось така наш дієта. Ти подивився? Вкусненько. Загорнука, загорніть два. Як стати анорексичкою? Да? Ну, просто так. Дивишся на все, на діто, нічого не купиш. На тривимірну модель не все вже наївся. Не будемо про хворобливі тенденції, краще проділимо трохи, пару хвилин уваги з самого ранку, чомусь максимально милому та приємному. На наш погляд, погляд нашої редакції, ми страшенно любимо тварин, тож я пропоную просто зараз подивитися на найкращих цуценят і спробувати обрати якогось собі. Вони живуть з нами пліч-опліч і завжди дивують. Пухнасті улюбленці дуже часто вміють таке, про що й не могла замислитись людина. Наприклад, цей кіт-акробат не може жити без своєї господарки, бо вона ще його циркове принаддя. Ось цей пухнастий білий пес дуже любить дітей, а ще не може прожити ані секунди без поцілунків.
Ще свої почуття тварини вміють проявляти співом. Пес на ім'я Мішка дуже добре співає, одночасно зізнаючись у коханні. I love you. І, звісно ж, неможливо встояти від величезних очей собаки, яка знає, що в чомусь винна. Дуже цікаво. Да, хто би це міг зробити, цікаво. Не підскажеш? Сані, хто це зробив? Тебе что? Нечего сказать мне? А? Отвечай. Ну що ж, побачили тепер, як іноді можуть бешкетувати ваші улюбленці. Навіть якщо така ситуація сталася, не приймайтеся. Не сприймайте це серйозно, в будь-якому разі все це компенсується тією кількістю позитивних емоцій, які дають нам улюбленці. Далі в нашому ефірі будуть поради, як завжди, корисні поради у рубриці «Елементарно». Будемо спробувати ще щось опанувати, як завжди, з ексклюзивно 100% результатом. Приветствую всех тех, кто только что к нам присоединился. Я продолжаю знакомить вас с маленькими бытовыми хитростями, которые можно сделать дома. Итак, типичная ситуация. Вы забыли охладить воду накануне, а времени у вас в обрез. Вам пора ехать на дачу, на работу, на пикник. Я научу вас, как это сделать быстро. Для этого нам понадобится, конечно же, вода, бумажное полотенце и вот такой вот резервуар-сосуд с холодной водой. Для начала мы отрываем бумажное полотенце, смачиваем его в воде, оборачиваем бутылку одной влажной салфеткой, намачиваем другую влажную салфетку. Бутылка готова, кладем ее в морозилку и ровно через одну минуту вода будет нужной вам температуры. Ось тепер знаємо, так, як робити холодні пляшки. У нас ще залишилося трохи часу цього літа, ще повний місяць можете насолоджуватися літом та відпусткою. Ну і ось такий невеличкий лайфхак для того, щоб ви змогли охолоджувати швидко все, що вам потрібно в вашому холодильнику. Ну, а наша програма сьогодні вже добігає кінця. Поговорили про те, як у французькому містечку заборонили кумарів, розказали про найшкідливіші солодощі. Нагадую ще раз, в жодному разі не варто вживати у літній порі ані якісь кольорові цукерки, ані желешки, ані будь-що інше. І навіть розказали про шотландське морозиво із майонезом. Що буде завтра, запитаєте ви, завтра буде ще цікавіше. А я знаю, тому що завтра вже буде четвер, а це означає, що в нас буде огляд преси, що можна почитати вже буде у запорізьких виданнях, будете дізнаватися вже зранку. Ну, а також до нашої студії завітають гості. Якщо ви мріяли стати гідом, завтра ви можете дізнатися, як це можна зробити. Тому що будемо говорити про спеціалізовану школу та про гостя, який відвідає наше місто Запоріжжя та допоможе саме нам у цьому питанні. Тож не зволікайте, вся ця корисна інформація буде вже завтра зранку разом з Анною Рідько. Тобто запорізькому, вірніше, туристичному Запоріжжю бути. Юра Юрченко чекатиме на вас із самого ранку. Бажаю вам хорошого дня. Бувайте. Здесь похоже краса, и мы друг другу не смотрим в глаза. Ой, мама, здесь похоже туман, и не даст стучаться к нам. Ой, мама, здесь похоже печаль, и нам ни капли друг друга не жаль.